Бо я набрешов щодо російського вторгнення. Україна була місцем, де число громадян сусідньої країни, які проводили зимові канікули або відпустку, було досить великим. До речі, це також одна з причин, чому в нашому місті багато біженців. Оскільки місто було відомим курортом, куди багато хто приїжджав покататися на лижах та по розваги. Тепер українці, які обрали Брашов місцем призначення в той час, коли вони втікали від вторгнення, можуть насолодитися курортом протягом усього лижного сезону. Українські біженці, які проживають у Брашові, користуються кількома зручностями, наданими урядом Румунії, Європейським Союзом чи іншими національними чи міжнародними організаціями. Refugiați ucraineni, pe lângă beneficiile acordate prin legislația națională, în municipiul Brașov beneficiază de o serie de servicii acordate de organizații partenere. Beneficiază, de exemplu, de cursuri de limba română, de servicii educaționale pentru copii în cadrul noului centru Catia. Datorită Crucii Roșii beneficiază inclusiv de asistență medicală și asistență psihologică. Ei trebuie să depună, la punctul existent în cadrul CATIA, trebuie să depună o solicitare și după evaluarea acestei solicitări pot beneficia din fondurile Organizației Națiunilor Unite pentru Refugiați, inclusiv de sprijin financiar. Муніципалітет, завдяки компанії, яка забезпечує громадський транспорт у місті, надає українським біженцям безкоштовний проїзд на автобусах і тролейбусах. La inițiativa municipalității Brașov și cu acordul Asociației Metropolitane pentru Dezvoltarea Durabilă a Transportului Public Brașov, societatea noastră asigură gratuitate pe transportul public de călători în toate mijloacele de transport din municipiul Brașov pentru cetățenii ucrainieni. Pentru a beneficia de această gratuitate, această facilitate la transport, cetățenii ucrainieni trebuie să aibă asupra lor pașaportul sau un document care să ateste cetățenia statului Ucraina. Крім того, ті, хто хоче відвідати Пояну Брашов, можуть позбутися хвилювань про паркувальне місце на курорті, якщо вирішать залишити свої машини на стоянці на Лівада Міка та скористатися безкоштовним автобусом лінії номер 60 до канатної дороги на Пояна Брашов. Брашовські рятувальники передають кілька наступних рекомендацій щодо запобігання аварій на схилах і на телекабінах. На схилі лижник у долині завжди має пріоритет. Лижники не повинні покидати схили або спускатися з них після настання темряви. Лижники повинні значно знизити швидкість в зоні черг при посадці, дотримуватися інструкцій персоналу, що обслуговує об'єкт, і ніколи не залишати дітей без нагляду в зоні підйомника. Рекомендується, щоб дорослий або родич постійно знаходився в одному кріслі разом з дитиною. Крім того, після проходження останніх воріт, перед посадкою, тримайте трос і сідайте на сидіння біля воріт. А ті, хто віддає перевагу ковзанам, можуть це зробити як на ковзанці в Пояні Брашов, так і на двох ковзанках у місті. Мерія надає принаймні до 5 лютого безкоштовну ковзанку, як вхід, так і прокат ковзанів, на площі Сфинтул Іоанн. Під тимпою на спортивній базі Олімпія є ковзанка стандартного розміру. Тут також можна взяти у прокат ковзани, але вхід і спорядження платні.